Надати статус військовополонених українським морякам закликають у ПАРЕ. Завтра асамблея розглядатиме відповідну резолюцію з подробицями зі Страсбурга. Ірина Іванова. Визнати затриманих українських моряків військовополоненими. Таку поправку до резолюції про загострення на Азові внесла українська делегація. Сьогодні в ПАРЄ знову говорили про політику Москви. Правозахисники показали фільм про українських політв'язнів, а потім під час круглого столу говорили про ситуацію із захопленням українських моряків у листопаді. Спеціально для участі в цих заходах у Страсбург прибули рідні військовополонених. Ми приїхали сьогодні до вас, звернутися до вас, щоб завтра та резолюція, яка буде винесена на голосування, щоб ви її підтримали з тими поправками, які внесли наші євродепутати. Статус військовополонених щонайменше дозволить надавати кваліфіковану медичну та правову допомогу нашим морякам. Зараз ними опікується група з 30 адвокатів. Її керівник – відомий російський правозахисник Микола Полозов. Назвати речі своїми іменами. Воєнопленних – воєнопленними. Вооруженный конфликт – вооруженным конфликтом. Россию – страной агрессии. Вопросы к освобождению лежат не в юридической плоскости, а только в политической, и зависят от решения одного человека. Резолюцію про ескалацію на Азові розглядатимуть в сесійній залі завтра вранці. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Андрій Ярковой, подробиці телеканал «Інтер».